Бігаю щора як кабанин, то що я буду брехати чи що? А на додачу ще й мухи, таргани, гори бруду та жахливий сморід. Та попри це мешканці 14-ти поверхівки, що на Зарічанській, не поспішають відмовлятися від сміттєпроводу у будинку. Ви знаєте, нема часу, тому що і на роботах, діти по школах, і з малою дитиною виносити на зиму півроку зими, слизькати і носити цю мусора, взагалі неприємно і, знаєте, некомфортно. А от Любов Васильівна, геть іншої думки, каже, ладно носити сміття навіть до іншого кварталу, лишень би не тхнуло у під'їзді. Хай закривають. Я за то. Хай закривають. За хлібом ходять, на базар ходять, до мусорки донесуть ящик кинуть. Все. Ну так. Мені 86, я ходжу, і вони підуть. Комунальники переконують, готові заварити сміттєкамери у хмельницьких багатоповерхівках хоч зараз, натомість встановити сучасні європейські контейнери. Однак бажання чиновників недостатньо. Аби позбутися джерела антисанітарії, потрібна згода самих містян. Багато мешканців відмовляються від майданчиків загального користування. Звичайно, було б чудово, якби все місто перейшло на майданчики загального користування. Це зручно було б і для мешканців, і для нашого транспорту. І не тільки зручно, а й вигідно, бо тоді сміття можна буде сортувати, а далі у планах – встановити підземні контейнери. Таку новацію підгледіли у столиці. Почали в цьому році розміщувати в Києві, їх вже поставили понад 36. Ми їздили, дивилися. Це досить зручна, гарна технологія. Та надто дороговартісна, каже головний комунальник міста. Тому розраховувати на цей комунальний комфорт у наступному році зможуть лише жителі центру Хмельницького. Якщо за такі в Києві, то 150 тисяч гривень. Якщо це такі, як в Житомирі планують ставити, це португальська технологія і португальські контейнери, вони коштують за один контейнер 220 тисяч. Ми розуміємо, що ніякий міський бюджет не витягне таких затрат на все місто, тому такі майданчики, якщо будуть обладнуватись на наступного року, то будуть обладнуватися тільки в самій центральній частині міста. Тетяна Присикар, Андрій Лазарук та Юрій Чорний для інформаційного випуску.